Вітаю вас, наші шановні глядачі. Сьогодні наша гостя Галина Віталіївна Фют. Вона голова громадської організації «Родинний правопросвітницький клуб «Одеська мрія». І будемо сьогодні вам розповідати про новий проєкт, який, собственно, нещодавно зародився, так, і вже йде така активно готуєтесь до того, щоб цей проєкт втілити в життя, так? Так. І цей проєкт – азбука в дитячих малюнках. Так. Доброго дня, шановні глядачі. Громадська організація «Одеська мрія» займається актуальними проблемами дітей та підтримує соціально захищені родини в місті Одесі та Одеському регіоні. Ми спостерігаємо проблеми соціальної незалежності і незахищеності сім'ї та дітей. І у роботі з дітьми ми видимо явні прогавини влади. І тому ми вважаємо, що цей закон, коли громадські організації можуть надавати послуги, дуже вчасний. І тому ми зробили цей проєкт, який став втіленням мрії однієї з дітей, яким ми допомагали. 4 роки по тому до нас приїхали моряки з Крима. І ми допомагали їм так же, як їх родинам, так як і дітям переселенців. І ми побачили, що одна дівчинка в нашому офісі дуже гарно малює. І ми сказали, потрібно зробити якусь виставку цих дитячих малюнків. І так у нас зародилася ідея створити малюнки, виставку. І потім прийшла ідея, щоб вони не тільки були малюнками, але щоб на цих малюнках могли навчатися другі діти. І тому ми створили проєкт «Азбука в дитячих малюнках». Це буде розкраска, так? Так. Це буде такий проєкт, який включає в собі, по-перше, це інформація. Тому ми зараз звертаємося, мабуть, до усіх людей, які почують нас, щоб вони могли приймати участь. Тобто родини дітей, переселенців, дітей соціально незахищених родин, дітей сиріт. Не тільки до ті родини, яким ми допомагаємо, але й хто бажає приймати участь. Ми хочемо привернути увагу нашого суспільства до цих дітей, до цих родин. Що якщо ви бачите, що рядом з вами, да, є якась діти, які літом, ну, вони не в лагері, чи їх батьки не можуть приділяти їм дуже багато уваги, а якщо ваші діти граються рядом, тобто привлікайте їх до себе в родину. Пусть діти граються разом, пусть діти між собою дружаться. Тобто діти соціалізуються. Діти, які цих родин, які приїхали, вони вже трошечки соціалізувалися у нас в Одесі, в місті Одеса. Але по районам це так, ну, не дуже бачимо. І я хочу сказати, що дуже погана історія пройшла. Тиждень по тому в Кілійському районі багатодітна родина з сім'ї переселенців. Дитина гуляла, мама, ну, дивилася за дітьми, але так вийшло, так сталося, що діти з села постучали до сусіда і бігли. А ця дитина, цей хлопчик, він стояв і, ну, просто стояв. І сусід вийшов і побив цю дитину. Тобто, що я хочу сказати, що діти були літом, да, самі по собі. Тобто дітьми, ну, не можна сказати, що вони ніхто не зважає до них уваги, да? Але от то, що є у нашому суспільстві, якийсь негатив, то, що немає соціалізації, тобто діти одні не грають з другими, не підтримують. Тобто сусіди дивляться і говорять, це не моя дитина, та й буде все. Але з цих дітей потім можуть зробити і вирости другі діти, які будуть щось воровати, чи щось, ну, якісь погані речі робити. Тому, якщо ви бачите, що рядом дитина, якій ви можете допомогти, соціалізувати, якось розвивати цих дітей, потрібно це робити. Тому що наші діти зростають разом з дітьми, які до нас приїхали. Тобто родини переселенців – це вже наші друзі. Наші сусіди. Ну, да, серед цих дітей є і ті, хто пострадав от від жорстокого повадження, да, також так. Ті, хто пострадали від, в них вже накопичується цей емоціональний стан, їх такий дуже тривожний, бо вони були в містах бойових дій. От, і є діти, котрі
вони потеряли своїх батьків, вони сироти, так? Є діти з фізичними вадами. Вот, то есть вот все ці категорії дітей, якими ви займаєтесь, собственно, ви їх долучаєте до цього проекту. До цього проекту ми бажаємо реабілітувати цих дітей через малюнки. Тобто ідея така вже подалі після інформування, да, суспільства. Ми бажаємо зробити такі, мабуть, базу даних числа дітей соціально незахищених родин в двох районах Одеського регіону, які потребують соціальної, педагогічної або психологічної допомоги. Звернутися до батьків чи опікунів цих дітей і надати їм послуги соціально-психологічної реабілітації за допомогою посібника розкраски. Тобто ідея того, що діти, вони малюють, вони створюють якісь букви чи якісь малюнки. Потім ці малюнки будуть оброблені, буде створено посібник, азбука. Ще до того, як вони будуть малювати, з ними будуть займатися. Так, психолог, так. Психолог займатися і буде якісь майстер-класи від фахівців. Да. Тобто ми бажаємо зробити 4 майстер-класи по районам. Буде проходити таким образом, таким чином, що, по-перше, з ними буде працювати психолог, розказувати, що корисно, що дуже інтересно, да, чим вони займаються улітку, які в них мрії. От. Потім будуть надані, мабуть, примірники, які букви є, які малюнки, чи як вони хочуть виразити свої мрії. От. Так, щоб ці малюнки могли з буквами нашого, літерами нашого алфавіту, да, ці малюнки були на букви алфавіту. І потім буде вже обрабатуватися ці малюнки, і вже буде видруковано, мабуть, азбука в дитячих малюнках. І що хочу сказати, що цей посібник буде не тільки у двох районах Одеської області, а ми вважаємо, що його потрібно роздати ще декілька районів, тому що ми по другому проєкту були у Ізмаїльському районі, Саратському, місто Южне. І ми бачимо, що дуже багато громадських організацій, вони займаються, допомагають родинам з дітьми, і це буде дуже корисний посібник. Тобто діти зможуть також не тільки наших районів, нашого міста, да, вони зможуть також отримати реабілітацію чи уроки малювання. Тобто будуть свої навички малювання, вони будуть... ця ідея, може, ти якось підштовхне до того, щоб самим теж щось створити. Да, коли вони побачать цей посібник, вони захотять щось своє теж намалювати. Намалювати, зробити. І ще ми бажаємо зробити виставку дитячих малюнків. Тобто з нашими партнерами, громадськими організаціями, ми бажаємо визначити, мабуть, найцікавіші малюнки і зробити їх у вигляді календарів. Чому? Тому що, щоб популяризувати допомогу суспільства до родин з дітьми, до дітей з вадами якимись, і показати, що ці діти теж можуть бути якимись такими, знаєте, вундеркіндами. Та? Вони можуть також допомагати одна дитина, другу дитину. І цей календар, він буде на 2020 рік, тобто ми пролонгуємо цю ідею. Ну так, тому що оці 8 районів Одеської області, да, от ми всі, це Березовське, Кодимське, місто Чорноморськ, місто Білгород, Дністровськ, Балта, Ізмаїльський, Болградський, Біляївський район. Тобто це південь Одеської області, так? Так. А на майбутнє, мабуть, вже буде десь йти і туди, до Сарати, десь до Савранні, так? Так, ну це, як, це такі плани вже надалі. У нас є ще такий проєкт, тобто розвивати не тільки малювання, да, навики на малювання, а й навики створення оригамі, щоб діти ліпили, тобто такі реабілітувати їх, да, якась мелка моторика рук, щоб діти могли самі проводити майстер-класи, тому що в нас вже є такий опит в Центрі соціальної допомоги на вулиці Красній. Батьки разом з дітьми робили прикраси для дівчат, а потім вони, коли навчилися, вони вже самі робили ці майстер-класи для других дітей. Ну це от
Така нова така фішка – це арт-терапія, так? Для дітей. Так, це арт-терапія. І ви знаєте, це живий проєкт. Тобто проєкт, який зародився від мрії дитини. Показати свої малюнки, да, показати, що в нас є мир, що Одеса дуже гостеприємне місто. І у мене, як у голови громадської організації, є мрія показати малюнки цієї дівчинки. От я 2 роки з цим от живу, і мені дуже бажаю, щоб була зроблена ця виставка, де люди зможуть зробити і побачити ці малюнки. Ну, в назві вашої організації родинний правопросвітницький клуб «Одеська мрія». Тобто про мрію ми поговорили, так? А от правопросвітницький клуб, ви ще займаєтеся допомогою якоюсь правовою, так? Так, ми надаємо правові консультації, і декілька тижнів ми були по югу регіону Одеської області, де юристи, наші партнери, надавали юридичну допомогу. Був створений проєкт, над яким ми теж працюємо. Це дорожня карта послуг родинам з дітьми від інститутів громадянського суспільства та органів влади. І зараз буде надрукована ця пам'ятка, де родини зможуть побачити по регіонам, по районам, куди звертатися. Це буде телефони служби по справам дітей, соціального відділу, адміністративних послуг, департаменти чи, мабуть, відділи роботи з громадськістю. Також будуть зроблені білборди для того, щоб люди могли їхати і бачити, що є такий механізм, коли ти не знаєш, шукаєш допомогу, відкрий дорожню карту допомоги родинам. Також ця карта буде на сайті обласної державної адміністрації, на сайті громадської організації «Одеська мрія», і буде надрукована та буде роздана людям, котрі проживають там у декілька районах. Також ми бажаємо залучити службу по справам дітей і теж розпространяти цю пам'ятку для того, щоб ну, це могли дійсно зробити. Це дуже потрібно, бо більше уваги приділяється цим дітям, цим сім'ям в місті Одеса. А от в районах області там це проблема. Це проблема, і, мабуть, це новий етап для Одеської мрії, тому що у цьому році нам було 5 років, як ми працюємо, офіційно працюємо, тому що ми працюємо командою з 2009 року. І було визначено, що Одеса – це дуже гарно, але дуже багато звернень з регіону, тому ми поїхали своєю командою та запросили наших партнерів. Це громадська організація багатодітних матерів, тому що в них є досвід допомоги. І ми поїхали до Ізмаїла, Сарати, міста Южне, ми були в місті Подільськ, тобто і юг, і південь. Був. І я хочу сказати, що десь є активні громадські організації, а десь ми не бачимо. І якщо ми будемо говорити про місто Подільськ, там громадська рада, вона з 4, вона створена з 4 організацій. Це організації допомоги воїнам АТО, але у воїнів АТО теж є діти. І ми запропонували, щоб вони теж допомагали, якщо є якісь білети чи якась корисна інформація, вони можуть теж звертатися. І у місті Подільське теж є родини, яким потрібна допомога. Мабуть, ця юридична допомога чи соціальна допомога може бути надана від цих громадських організацій. Тобто перший проєкт «Дорожня карта», вона з'єднає, мабуть, робить якусь громадську, мабуть, спілку, неофіційно, але громадську таку дружню спілку організацій, до яких люди зможуть звертатися. А наш проєкт «Азбука» в дитячих малюнках, вона зможе бути надана і членам цих організацій, і у других районах. І тобто ми можемо показати за допомогою цього проєкту, що діти мріють, діти створюють, і діти у других районах теж, мабуть, можуть отримати ці послуги реабілітації і можуть також показати свої навички.
Ну, потрібно ще підкреслити, що до недавнього у нас є достатня кількість громадських організацій, які займаються проблемами переселенців, дітей і так далі, інвалідів. Але кожна з цих організацій, вона якось була сама по собі. А нещодавно вже обласна адміністрація, вона звернула увагу на ці організації, вже були такі заходи, були такі збори, да, коли збирались декілька організацій, і вони як-то відпрацьовували таку общу тактику, стратегію. Угу. От своєї праці не будуть. Це дуже, дуже важливо, особливо сьогодні, бо пройшло вже 5 років, да, з того часу, як почалась війна, будемо називати своїми словами, ці події, от, і за ці 5 років ті переселенці, які сюди приїхали, вони ж приїхали з установкою такою, що ну ми не надовго, їм потрібні, да? Там, да? Там місяць, два, три, там чи може рік проживемо, будемо повертатися. Але сьогодні вже велика кількість людей вже адаптувалась, і вони хочуть оставатися тут. Тобто, а це зв'язано, пов'язано з проблемами їх адаптації дійсно, і правової в тому числі. От пройшли вибори, вони можуть голосувати, вони не... на жаль, тільки за президента, а так, більше в місцевій раді. Хоча вони приймають участь в громадській діяльності, да. Там і суботники, і так далі, і так далі. Тобто вони і активні, свої фірми здавали, повідкривали. От. Тобто вони є повноправними членами нашої одеської громади. Родини, нашої да, громади. Громади, так. А прав в них нема. От досі. 5 років і... Ну, вони борються за свої права. Зроблена громадська спілка з організацій переселенців та організацій, які допомагають переселенцям. Вони подають для законопроєктів свої пропозиції. Дуже активну діяльність ведуть переселенці, які проживають на Успенській вулиці. Ну, такі сквоти, можна сказати. Та на Фонтанці. Та люди, які між собою спілкуються, люди спілкуються між собою за допомогою чатів. І я можу сказати, що вони дуже підтримують один одного. Вони, якщо є якісь питання юридичні, вони говорять, от сюди можна звернутися до цієї організації. Чи в якій проводяться заходи для дітей, теж ми кидаємо у чат. І бистренько, раз, люди говорять, ми готові приєднутися, ми готові допомогти. І я хочу вам сказати, що вчора ми приймали участь як партнери в міжнародному заході Robins Nest Camp, де була надана допомога як дітям переселенців, дітям-сиротам. І був концерт, де діти приймали участь. І була друга частина, це коли діти приймали участь у спортивних якихось змаганнях, з ними працював аніматор. Тобто можна сказати, що це теж не тільки розважальний захід, а реабілітаційний захід. А їх батьки, вони були волонтерами. Тобто вони не тільки приймають допомогу, вони вже допомагають теж організувати це свято, тобто роздача подарків, накритий стіл, просто допомогти в якихось естафетах. Тобто вони соціалізувалися і дуже спільно працюють і дружать, можна так сказати, з нашими одеськими родинами. От ви розповідали про, ну, про цей підручник, це зрозуміло, так? Діти намалюють, там, фахівці десь щось підправлять, це буде опубліковано, буде, мабуть, тираж, дай Бог, так, щоб так, був так. Великий тираж, і це буде розв'язано обратно цим дітям, і не тільки цим дітям, це буде розв'язано по районам області. А от ви казали про виставку дитячих малюнків. Це буде пересувна виставка, вона буде по області їздити, чи десь тільки в крупних містах? Ні, це буде виставка у місті Одеса. Тобто діти, їх роботи будуть виставлені, мабуть, буде це сфотографовано, і діти з районів можуть приїхати та приймати участь у цій виставці. Виставці це буде, ну, мабуть, тиждень ця виставка буде. Зараз ми ведемо переговори з тим, щоб розмістити ці роботи у нашому міському центрі. Якщо це буде... Дуже добре було б зробити каталог. Це каталог така пам'ять цих, дітям каталог цих, ну, да. Це дуже гарно.
ідея та пропозиція. Да, це дорого, але пропозиція, ж для дітей це пам'ятниме на все життя. Мабуть, за счет краудфандинга чи наших меценатів ми цю ідею зробимо. Тому що це, звісно, дуже гарна ідея. І це пам'ять для дітей та родин. Ну так, ну ще, як говорив класик, цитирую язиком оригіналу, то мероприятие, которое не закреплено в полиграфії, не считается окончательно, так сказать, ну, достоянием истории. Вот ну, такая, ми вважали, такая. Що от ці календарі, вони можуть вмістити найкращі роботи, щоб показати, закріпити цей результат їх малювання, та і нести в собі функціональну якусь ідею, тобто показати ці роботи, та як календар, що люди зможуть дивитися та розуміти, яка дата. Ну і я так думаю, що будуть якісь зв'язки, чи це моя виключна ідея, зв'язки там зі школою Костанді, мабуть, там, чи з Грековкою, да? Щоб діти, може, так. Там побували на екскурсіях, подивились, як діти більш справді. Професійні, угу. Як вони рисують, з якими матеріалами вони і батіки там пишуть, і роблять там із фетра різні такі картини. Так, так. Там дуже цікаво. Декілька дітей, вони навчаються у школі Костанді. Тому, я ж говорю, і прийшла ідея від цих дітей, щоб зробити цю виставку, щоб вони дійсно показали свої навики. Але ідея, щоб ми пішли на екскурсію, теж має місце. Дуже дякуємо за цю ідею. Дайте Бог. Ну що ж, ще раз нагадаємо, що громадська організація «Одеська мрія», да, повна назва «Одиний правопросвітницький клуб «Одеська мрія», але якщо ви в соцсетях просто наберете «Громадська організація «Одеська мрія», то знайдете дуже легко, і знайдете Галину Фют, можете знайти в Фейсбуці, в соцсетях. От. І якщо ваші діти, і вам це цікаво, ваші діти добре малюють, то ви можете, так сказати, вписатися, як кажуть, в цей проєкт, прийняти участь. От. І це буде потім закріплено. І там же, мабуть, біля кожної літери буде, мабуть, написано, що автор цього малюнка це, да. Такий, це така дитина. Така дитина, стільки-то років і так далі. Це теж буде для вас така велика, огромна така пам'ять на все життя. Що ж, Галина, щиро дякую вам, бажаю вам успіхів і дякую. Приходьте до нас в студію і відповідайте, що зроблено і що планується. Дякуємо за співпрацю.